Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы находимся в гостях у отца Андриана. Это церковь Святого Михаила. И мы сегодня проведем краткое интервью, узнаем, поговорим, и отец нам все расскажет. Хотелось бы начать сначала узнать о вас немножко. Вы откуда сами, где вы родились? Родился я на Івано-Франківщині Галицького району. Село Нараївка, красиве мальовниче село. В сім'ї звичайних християн. Першу до Бога любов прищепила прабабка, а після бабка, а після матір водили на сусіднє село до церкви. З маленьких літ привчали до Слова Божого. Так? Зародилося в мені оте, щоб стати на служінні до Бога. Ви де-то служили на Україні? Так, на Україні я служив в своєму житому самому Галицькому районі, в селах, село Маринопіль, село Тумер і село Водники. До речі, хочу сказати, якщо мене будуть чути парафіяльні села Водники, то я їм дякую за їхню вишивку, яку вони мені з України вишили. І їхня вишивка з їхньої церкви прикрасила сьогодні цю церкву в Америці Святого Архістратига Михаїла. Я за них всіх пам'ятаю, не тільки за водницьких парафіян, але і за маріампільських, за тумерських. Молюся за всіх тих, які живі на даний час, і молюся за тих всіх, які упокоїлися в мирі. І за всіх пам'ятаю. Отець, а як ви оказались в Америці? Ви це планували? Ні, цього не було заплановано. До Америки мене позвав у гості владика Макаріус, який на той час був юрисдикцією Київського патріархату, після він відійшов від Київського патріархату. Але що він мені запросив сюди приїхати. Угу. Ну, я приїхав, звичайно, що я приїхав сюди до Америки на 3 місяці, залишився вже дякувати Богу, що йде вже 19 років минуло, йде 20-й рік. Ну, значить, здорово. А в какой штат вы приехали сначала? В штат Нью-Йорк. В штат Нью-Йорк. То есть вы так там начинали править? Так, там? И в нем остался, працював на звичайних роботах, як всі звичайні люди. От, і все була думка, щоб для наших українців створити в Нью-Йорку, в містечку Бруклін, щоб створити парафію. От, і мені вдалося її зробити. Парафія називалася в честь того великомученика і цілителя Пантелеймона. От праздник ми празнували 9 серпня. І там я в 2002 році я створив парафію цю в Брукліні. Звичайно, що не в нашій українській церкві, але це грецька церква, де ми її орендували. І по сьогоднішній день там вона, ця парафія, існує і функціонує, і там українці моляться. От, і... Опісля була думка, щоб віддалитися від того шуму, міста, від тої суєти міської, тому що я вибрав свою дорогу монашества. І між людьми мені тяжко перебувати між світськими людьми в таких великих містах. І моя думка постійно була, щоб зробити монастир. Щоб зробити монастир так, як тут, відколи існує Українська Православна Церква в діаспорі, вони монастирів нема. А монастир – це і духовне центро, де саме більше люди йдуть за духовним кормом і фізичним кормом для себе. І монастирі постійно в історії нашої Київської Русі, подальше для, в історії нашої української держави, монастирі відігравали велику роль, колосальну роль. З монастирів починалися школи, з монастирів починало, пішло друкарство книг. Це все монастирі, це є основа церкви монастирі. І в мені постійно була така думка, щоб зробити тут, на чужині,
для нашого українського люду, щоб зробити такий духовний центр, монастир. Ну, на даний момент ми ще поки що відкрили парафію Свято-Михайлівського монастиря, от, але на майбутньому, я не то, що я впевнений, але я вірю, що ми разом з громадою нашою будемо подавати прошення до його святості патріарха Філарета, і ми будемо його просити, його і синод церкви Київського патріархату, щоб вони нам дали рішення, щоб ми тут, в цих горах, Пельсійванських горах, які нам замінюють Карпати, щоб ми в дійсності створили монастир, щоб було духовне центро для Української православної церкви Київського патріархата тут, в Америці. Ну так, да, вам, я думаю, що тут дуже схоже на Україну, бо на гори, природа. Це є Карпати. Для мене це є місце таке, як наші Карпати. Звичайно, що наші Карпати кращі, але тут ще красивіші можна місця знайти. Таких місць немає в Карпатах, а тут немає таких місць, як... Але всюди красиво, всюди гарно, всюди однаково. Тут є теж і річки, і озера, і красива природа, і тишина, і пташиний спів, і річка. Все є. Все є. Де можуть наші люди, іммігранти, віддихнути, помолитися, віддихнути, поспілкуватися священником, територія велика, є де що зробити. Але тільки, що будемо звертатися до його святості, до патріарха і до священного синоду нашої церкви, щоб вони нам дали цю резолюцію, от, щоб ми створили тут офіційний монастир. Бо це зараз рахується як парафія святого архістратига Михайла. Ну, а ви цілеустремленно хотіли сюди, в Пенсильванію попасти? Тільки сюди, коли ми знайшли це приміщення, і коли мене сюди привезли, і коли моя нога тільки ступила на землю, я сказав, все, це має бути наше. Це має бути українське, бо це є такий малий куточок. Мала Україна. Мала Україна. Це дуже красива дуже місцевість. Гарна місцевість, приємна місцевість. Дуже прекрасні люди. Ви розумієте? Вони ще... Я не хочу обідати наших людей, українців, але деколи наші українці мають велику гординю, наші українці мають велику зарозумілість, наші українці самі себе обсуджують, самі одним завидують. Я беру по Брукліні, я беру по Нью-Йорку, по Брукліні, розумієте? І я радий сьогодні, що я оце місце, вже освячене місце, бо ми вже освятили цю церкву, було 8 священників, я дуже радий, що я стою в суєті, що там в Брукліні, в Нью-Йорку, що я виїхав. І я думаю, що ці люди мене вчують. І я на них всіх чекаю тут. І дуже багато з Брукліна парафіян, які мене пам'ятають, які зі мною там спілкувалися, сюди приїжджають на Божественну літургію кожну неділю, приїжджають собі в п'ятницю, ночують, спілкуються зі мною, допомагають на території зробити все в порядок, а в неділю йдемо разом на службу Божу, молимося разом, вже беремо отой корм духовний. І я дуже радий, що я дуже далеко від Нью-Йорка, а тим паче, що я дуже далеко від Брукліна. Я завдячний всім тим людям, що зі мною там в Брукліні молилися, я завдячний всім тим людям, які мені і допомагали тут, і допомагають. Я їх всіх перечислити не можу по фамілії. Розумієте, вони у мене є в книзі записані, що я за них молюся, за їхніх рідних, за їхніх близьких. Але щоб їх пересчитати, тих людей, я не можу. Не можу когось виділяти більше, що хтось більше, хтось поміг менше. Вони всі одинаково допомогли для цієї ідеї, для от створення цього духовного куточку, цього центру. Тут люди дуже гарні. Нашим українцям треба від цих людей, що ми кажемо, що це ліс, що це тут... Ну, то вже можна здичавити, бо то лісова територія, що то село. Ні, наші люди в Нью-Йорку дичавіють. Розумієте? А тут я не хочу обідати, ще раз звертаюся, не хочу обідати українців, але нашим українцям було би щось краще, щоб вони частіше сюди приїжджали і набиралися тої культури, як себе тут поводять ці місцеві люди. Ми з ними не знайомі, вони спілкуються, вони приходять, вони здоровуються, вони їдуть машиною, я сиджу, чи йду біля церкви, чи я сиджу там біля хати, щось віддихаю, вони махають рукою, вони привітаються, вони підійдуть, вони спитають, може щось допомогти, може щось зробити. Наші люди вже це втратили.
Цю мораль наші українці вже втратили тут на чужині. Але нам, українцям, саме більше потрібно єднатися на чужині, більше любитися на чужині, не шукати причини, що я не можу поїхати до церкви, то 2 години з Нью-Йорка треба їхати. Але коли буде страшний суд, то Бог теж скаже, я не маю часу на тебе, людино. Я не маю на тебе часу, бо мені треба довго з тобою возитися. Так само люди кажуть, я не маю часу поїхати, бо то 2 години, то далеко поїхати. До Бога потрібно постійно навіть і 10, і 20 годин, як той казав, іти до Бога, розумієте? Все життя ми повинні йти до Бога. Все життя наше ми повинні йти до Бога. І я би просив, щоб всі сюди приїжджали, українці, росіяни, білоруси. Ми є всі перед Богом, ми є твориво Боже. Ми є народ, один народ, сотворений Богом. І деякі люди шукають причини, а я не поїду, бо то є православні. А ще одні кажуть, я туди не поїду, бо то є греко-католики. Я постійно говорю і ще раз кажу, що Господь наш Ісус Христос, Бог Троїці Сущий, не був ні католиком, ні православним. Він є Богом, буде нашим Богом і залишиться нашим Богом. А коли ви відкрили цю церкву? Це не дуже давно. На 7-го, перший раз я сюди заїхав, це було після різдвяних свят, між Різдвом і Водохрестями. Між 8 і 18 січня. Я приїжджав сюди, щоб подивитися на цю територію. А вже опісля ми почали працювати над тим, щоб це викупити. І викупили, і вже опісля 7 липня на Івана Хрестителя було освячення цієї церкви, цієї святині. Цього нашого Дому Божого. Ну, це був великий праздник для всіх приїжджан. Це був, дуже багато було приїхало. Ви знаєте, що ми є в діаспорі, ми на чужині, але тут було 137 чоловік. І це все люди, що які приїхали з Нью-Йорка. Місцеві люди, бо тут багато теж українців живе тут, в цій місцевості, є сім'ї. І приходять поляки сюди, бо теж багато поляків вже тут на місці. І поляки приходять на службу Божу, хоча вони римо-католики, але приходять, допомагають. От такі приємні люди. Так що тут гарно. Ми знаємо, що в цій церкві вона особлива. Ми знаємо, що в цій церкві знаходяться мощі Святого Луки, Києво-Печорського іконома. Правда ли это? Или что-то правда, неправильно правда, знаем? Правда. Це є мощі Святого Луки Києво-Печерського економа. Ці мощі, коли ми освячували престіл і коли ми освячували церкву, ці мощі подарував мені священник, який обслуговує Білоруську православну церкву, отець Зиновій Жолобак. Це він молодший за мене, але він є моїм духовником. От я в нього сповідаюся, і він є моїм духовником, і ми такі, якби, не тільки, якби, ми, можна сказати, ми дуже самі такі з ним хороші друзі. У нас дуже хороші з ним відносини, з ним, з його сім'єю, і він мені зробив такий, для мене це є дорогий подарок. Чому? Тому що наші люди, християни взагалі, вони тягнуться до такого, де є щось надзвичайне, щось чудотворне, і вони до цього тягнуться. І він мені ці мощі подарував, але мощі лежать на Святому Престолі. Але ми зараз до цих мощей повинні ще будемо заказувати ікону Святого Луки Економа. І після ці мощі будуть цю ікону Святого Луки будуть вставлені в Кіот. І вже будуть ці мощі будуть виставлені для людей, що люди вже зможуть підійти, приклонитися, поцілувати ці мощі. Так само у нас ще є образ святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Він ще зі мною був на Україні, опісля він попав сюди до Америки. Це дуже довга історія з нього розповідати. Я так ще і не хочу дуже багато тайни за цей образ відкривати, бо він держить велику тайну. Я не боюся того слова сказати, але цей образ є чудотворним. Я цього слова не боюся сказати, бо на нього є і належні документи, але це все буде теж рішатися з патріархом
священним синодом. Документи на цей образ я подам до патріарха, до його святості Філарета і до священного синоду, і вони ж все буде підтверджено церковною властю. Скажите, пожалуйста, здесь вы могут ли люди прийти, если кто-то хочет венчаться, ребенка покрестить, можно здесь? Звичайно, звичайно, тому що перше хрещення вже в цій церкві, яке ми будемо мати, це буде 15 вересня, це субота о 12 годині. Це місцеві жителі, українці, живуть тут, приїжджали і вони хочуть покрестити, вже заказали собі хрещення 15 вересня. Звичайно, буде і тут і можуть вінчання проходити, і хрещення можуть проходити. Тут люди собі можуть і за своїх померших молитися, за все. І не тільки молитися, але що, наприклад, якщо людина хоче собі зробити обід для своїх рідних, близьких, наприклад, дитина хреститься, йдуть в ресторани, платять великі гроші, то це можуть люди цей обід своєю ріднею, своїми знайомими, вони можуть зробити тут, при церковній залі. У нас ще є прицерковна велика зала. То же саме, як, наприклад, женяться, вінчаються і повінчатися тут можуть, і те ж саме вони собі можуть в залі відмітити це вінчальне свято. Так же само і є люди, які, наприклад, за своїх рідних чи близьких там наймають за 40 день службу за померших, роблять собі поминальні обіди. Теж можуть і тут у церкві як молитися, так можуть які поминальні обіди собі в залі при церковні робити. Це все є для людей, це все є. Тут є все. І для молитви все є, і для відпочинку все є, і тут все тут є. А еще отлично, здесь просто смотришь за окном, природа просто замечательная. Поэтому, если летом, я думаю, что люди даже венчание могут делать на улице. Можуть, так як звичайно, що тут ми бачимо в Америці, робиться алтарчики такі на природі, і там вінчається молодих, там, наприклад, біля річки, а у нас чудова річка, ми зараз пройдемося, я вам покажу всі маєтки ці. Всі маєтки я вам ці покажу, прекрасна річка. Прекрасні є тут поляни, тут можна все зробити так, що буде пам'ятка велика, буде дуже велика пам'ятка. Я розумію, бо коли я це купляв для церкви, ну то навіть деякі священники, я не боюся сказати, що в мене є цікавий лист від одного священника, що то я собі придумав, що я це купив, розумієте, що я під церковною завісою збираюся робити бізнес і щось проче, і щось проче, і щось проче. Я не буду називати того священника ім'я і фамілію, на йому Бог буде суддя. Але це була моя мрія, відколи я в цій Америці. Це була моя мрія для того, щоб людина мала насичення для духовності. Я думаю, що як він так мені в тому листі вказав, що я це робив бізнес, то я думаю, він би так зробив. Якби він таке купив, то він би тільки під бізнес і робив. У нас тут бізнесу немає. У нас тут церква і молитва, зала для обідів, для зустрічей, для відпочинку. Я запрошую, от будемо святкувати, буде от День Незалежності України, ми його будемо святкувати в суботу, так як в п'ятницю люди працюють, буде починатися торжество молебним до Богородиці. От. Опісля можуть сюди приїжджати собі люди в п'ятницю, можуть собі приїжджати з палатками на відпочинок, можуть собі приїжджати з ночівкою, є де приночувати, розумієте, є чи з палатками, чи в будинку в резиденції. Це немає проблем. Я ще раз наголошую до всіх наших українців в Америці. Не завидуйте і не думайте, що церква є для бізнесу. Ця церква є для молитви, ця церква є тільки для молитви і духовного насичення. А какие планы вы хотите? Какие-то есть еще помимо всего, что вы уже здесь сделали, уже так здесь красиво? Мы маем планах ще добудувати будівлю, щоб було більше приміщення, аби могли сюди приїжджати до нас паломники, відпочити, щоб було житло. Це такі у нас є плани. Плануємо зробити недільну школу для дітей, українців, росіян, білорусів, хто тільки прийде з дітьми на суботню чи недільну
школу це не має значення. У нас є тут місцеві люди, які прекрасно знають англійську мову, так що можуть і давати на англійській мові ці недільні школи і суботні. А то, що від мене, то я буду давати на українській мові, а буде. Це вже не це головне згуртувати, щоб воно це було. І я це до цього ми будемо старатися, до цього ми будемо це над цим будемо працювати, щоб вже наслідуючий рік воно вже так функціонувало, як повинно бути. Так само на другий вже рік, бо цього року ми не встигли. На другий рік плануємо зробити літній табір для дітей. От, щоб могли собі батьки привезти сюди дітей на відпочинок. Тут є прекрасні місцевості, куди можна зводити дітей. Можна і пішком провести дітей, можна і відвести дітей. Є водопади. Дуже гарні місця є такі для відпочинку, особливо для дітей. Свіжий воздух один чи воздух. Так, свіжий воздух і річка, і діти так можуть покупатися тут. І, ну, дуже гарне місце. Дуже гарне місце, що тут багато дечого ми плануємо зробити. Плануємо вимурувати пічку і буду випікати хліб домашній, бо мене моя мама навчила цього. Так, здесь у вас очередь буде стояти. Так, будемо робити таку міні-каптілочку свою, щоб ми мали м'ясо своє, кобаси, щоб ми мали свої на такі українські домашнього виробництва для на Пасху. Багато є планів. Хочемо відкрити невеличкий такий свічковий заводик, щоб ми собі виготовляли свічки і як церковні, і так, звичайно, для до Різдва, до Пасхи, такі декоративні, щоб це розумієте, теж чи парафія, чи монастир, він повинен сам себе отримувати. Бо розумієте, бо за все треба платити. І світло, і газ, це все ми оплачуємо, і воно повинно давати хоча б невеликий дохід, щоб це все отримати, щоб це все зробити. А нам ще дуже багато треба зробити, бо ще немає, от, як бачите, немає іконостасу. Хочемо, як дасть Бог сили, дасть здоров'я, хочемо дуже до Різдвяних свят зробити, щоб був іконостас. Може, і будемо заказувати на Україні, от, щоб там зробили і сюди переслали. Дуже ще багато праці. Дуже праці і багато клопоту, але цей клопіт, особливо для мене, він є радісний. Не раз вийду, розумієте, так подивлюся на то подвір'я, думаю, а що ж я буду тут робити сам один? А Бог каже, не журися. І вже до мене, от я так собі подумаю, вже люди дзвонять з Нью-Йорка, чи ті місцеві дзвонять. Отче, ми хочемо приїхати. А я такий радий, як мале дитя. Кажу, приїжджайте, приїжджайте. Знову дзвонять, отче, там є місце приночувати. Кажу, знайде. Як нема, то буде. Як нема, то буде, тільки приїжджайте. Приїжджають люди, допомагають, стараються, розумієте. Звичайно, що я дуже вдячний цим людям. Бо це вже мене Бог почав тут, на цьому місці, освяченому місці, святому місці. Мене вже Бог почав зводити з такими людьми, знаєте, які мають і мораль, які мають чесність, справедливість. Бо це є зараз дефіцит. Розумієте? Бо ми бачимо, що зараз дуже великий дефіцит на добросовісних людей, на справедливих людей, на таких відкритих людей. Це дуже великий дефіцит. То дорожче золото. Але все-таки так, все-таки по Божій волі, за Божим промислом, Бог посилає дуже хороших людей. Я 10 років молився, 10 років просив, і 10 років я вмію чекати, я вмію терпіти. Я навчився. Це стоїло того посилання. Так, я навчився чекати і терпіти. І я знаю, що як я буду вірити в Бога, і як я того хочу, я до того дійду. Я дійду, нехай буде навіть і через 20 років. Чекав 10 років, але Бог мене вислухав. І поміг, і подав мені це. І я дуже, дуже, дуже рад. Я найщасливіша людина в світі. На даний момент я є найщасливіша людина в світі, що я маю спокій для своєї душі, що я спокійно ранком встав, що я сюди зайшов, що я тут помолився. Помолився за мертвих, помолився за живих, розумієте, що тут в мене горить круглосуточна лампадочка на престолі. Це є моя дуже велика радість. Бо кожен християнин, не тільки монах, так як я, чи священник, не тільки, але кожна людина повинна дбати про збагачення душі.
не матеріаль, не матеріального збагачення, але для душі. Бо життя, воно є коротке. Воно дуже скоро пролітає, і після треба відходити у вічність. І ми всі боїмося відходити у вічність. Але це вже ми тут в гостях. А приходить ота двері, приходять ті двері, які називаються смертю. Через ці двері треба прийти. І вже ми вже вдома. Але там в тім домі, в домі вічності треба щось собі заслужити. Той будинок вічності. І більше треба дбати про душу. Більше треба дбати про душу. Звичайно, всі ми люди грішні, немічні, маємо упадки, розумієте, маємо піднесення, маємо знову упадки, маємо знову піднесення. Але треба вставати. Треба вставати. Коли людина спіткнулася, розумієте, то вона повинна набиратися сили. Вже не падати, не опускати руки. Треба вставати. Як навіть нема кому вам помогти встати духовно з того упадку, все одно вставайте і кажіть, як казав апостол Петро, коли топився на морі і сказав, крикнув до Ісуса Христа: «Господи, рятуй мене, бо я потопаю». І Ісус подав йому спасаючу руку. Так само ми. Отец Адриан, скажите, пожалуйста, здесь очень красиво, и я думаю, что очень многие хотят приходить именно к вам сюда, в церковь, на службу. А как, какие дни и в какое время оно проводится? Служба служиться кожної неділі о 10-й годині ранку. Приходять люди, звичайно. Сама служба, вона для людей не служиться. Сама служба – це є жертва Богу за людей. І в нас деколи є 20 чоловік, деколи є 3 чоловіка в церкві. Але цього я не страхаюся. Тому що Господь сказав, де двоє або троє зібрано в ім'я моє, я посеред них. І якщо навіть не буде тут ні одної людини, тільки я буду сам один, я буду брати і служити службу сам. Бо це є жертва Богу. Безкровна жертва Богу. За людей, за всіх людей, за тих, які дають на молитву, які просять молитви. Так що тут служба, на даний момент служба йде о 10-й годині ранку кожної неділі. Ну, я ще хочу такі зробити богослужіння на суботу на вечір, але це ще все ми лише почали, і це все так не можна зробити, як воно повинно бути по церковному закону. Ще не можемо ми так все ще зразу. Все. Планируєте ще так, все. Але це все, так, але це все є в планах, так, щоб церква функціонувала так, як воно. У нас немає такого, що, от, наприклад, є у нас в Америці парафії, і, наприклад, припадає свято Петра Павла серед тижня, переносять на неділю, бо там всі на роботі. Чи, наприклад, попадає свято Івана Хрестителя серед тижня. Я багато їхав тут по наших українських церквах, як греко-католицьких, так і православних. Мені це дуже не сподобалося. Є дошка об'яв біля церкви, і пишеться, наприклад, свято 9 серпня, свято святого великомученика Чирителя Пантелеймона. І внизу пише: свято не обов'язкове. А наша молодь їде і то читає і каже: о, вже тут його змінили, каже, тут вже не святкують, каже, того свята. Під другою церквою читаю теж на дошці: свято воздвиження чесного Христа. Свято не обов'язкове, переноситься на неділю. Люди не розуміють. Каже, як свято, воздвиження чесного Христа, свято не обов'язкове. Я не буду називати, які це парафії, розумієте? Але так пишуть на дошках об'єм. В нашій церкві ніякі свято на неділю не приноситься. Є свято серед тижня, так, і тут правиться служба Божа. Чи є люди, чи нема людей. Тут правиться служба Божа. Ну, це хорошо, тому що люди знають, вони будуть так приходити. Вони будуть приходити. Звичайно, якщо люди далеко, вони собі приїжджають, були люди, дають на молитву, пишуть собі за здоров'я, за померших на цілий рік, дають, щоб молитися. І, звичайно, це мій є обов'язок як священника, бо священник – це не професія. Хоч це зараз, як на Україні, так в Америці, священники собі взяли це, що це є для них професія, що це є заробіток, фінансовий їхній заробіток. Але я хочу наголосити, що священство – це є обов'язок. І коли до священника звертаються, що я хочу дитя похрестити, чи повінчати, чи похоронити, а скільки це отче буде коштувати, і священник вказує суму, то я
вже з таким не можу змиритися. Розумієте? Це є обов'язок священника – похрестити, повінчати, похоронити. А чи йому заплатять, чи йому не заплатять, це вже він на це не повинен звертати увагу. Він повинен перше пам'ятати, що він є священник. І це його обов'язок, бо його Бог більше спитає, як тих людей, що не священники. Він буде відповідати, чому навіть нас кажуть, що от, коли помирає людина, звичайна людина, хоронять до заходу сонця головою. А священників ховають головою на схід сонця. Тому що як буде страшний суд, коли Господь прийде зі сходом сонця судити, от, то священники встануть лицем до народу і будуть перед народом відповідати за свої гріхи. Як вони їх вводили, наприклад, чи в святість, чи в оман. На тих чи інших парах, я розумію. Так що тут служби служаться і будуть надалі служитися, немає значення, чи є люди в цій церкві, чи немає людей в цій церкві, але тут молитва постійно проходила і буде проходити. Вже від 7 липня, чи тут є люди, чи немає. Я є тут постійно. Служба кожне воскресіння в 10 утра. А служба кожна неділя в 10 годині ранку. От, наприклад, зараз і будемо мати перше свято, то вже так ми називаємо перше осіннє свято, преображення Господа нашого Ісуса Христа, тобто Спаса, як ми називаємо. Буде служба Божа теж в 10 годині, буде освячення овочів, того, що нам Бог послав цього року того врожаю, будемо освячувати. І взагалі вже підходять свята такі осінні, що то вже буде більше свят і зближення до Різдва. Будемо робити теж і свято Отця Николая, будемо старатися зробити для місцевих людей, що тут проживають. Тут є багато людей, росіян, українців, що проживають, що тут живуть постійно. І є такі, що доїжджають сюди, щоб тут купили дома собі для дач. От, але ми будемо старатися, щоб і на Николая, щоб тим діточкам і подарки зробити, щоб зробити для них таку радість, щоб вони пам'ятали, щоб вони сюди теж тягнулися, ці діти. Ну і, звичайно, будемо робити різдвяні свята, будемо збирати тут місцевих українців, хто навіть буде мати бажання приїхати з Нью-Йорка чи ще де з інших штатів. Ми приймемо, хочемо зробити таку спільну святу вечеру. Плануємо зробити так чисто в українському стилі, щоб був дідух, щоб була куття в макітрі, щоб було 12 страв. От, так само плануємо водохресті, тобто Йордан гарно відчаткувати. Ми вже в річці зробили басейни, де можна буде і воду святити. Тільки ще треба зробити хреста і там освятити хрест і закопати там хреста біля тих басейнів. Я вчора вже і в басейні сам купався в тому, мене туди заставили залізти, теж камінь носити. Сказали, що нема чого працювати. Так що ми одні одних заставляємо. Мене прихожан, я прихожан, і воно все йде дуже гарно, і дуже весело, і дуже радісно. І пожартуємо, і поговоримо, і на духовні теми, і на такі звичайні теми, розумієте. Я людина відкрита для людей, і вони мене сприймають. Вони зі мною не як священником, вони зі мною якби з якимось своїм братом чи ким, розумієте. І я так стараюся до них теж відносити. Поэтому к вам люди тянутся, поэтому к вам люди будут приезжать. И так є. Думаю, чем больше, тем лучше. И всем дай будет Бог, здесь. Дай Бог, поэтому дай Бог. Приезжайте. Я верю в все, что будут приезжать, будут Конечно. Приходить. И я думаю, что так. Я не то, что думаю, але я є в цьому впевнений. Дуже впевнений. А еще такой вопрос. Знаете, мы слышали, что молитва, ну это все знают, что молитва это очень сильная сила в ней есть, и просто есть люди, которые приходят в церковь помолиться за здоровье, или кто-то у кого-то болеет. И можете ли вы чем-то помогать в этом случае людям, кто именно болеет, что им что-то каким-то образом, ну не могут они обращаться к врачам, или уже потеряли все надежды в этом случае, ну, все обращаются к Богу. Все равно. Тільки молитва. Люди, коли хворіють, от, наприклад, коли вони дістають там
Коли докторі їм кажуть, що, там, наприклад, така тяжка хвороба, як рак чи ще якась інша хвороба, людина падає в паніку. Людина сама собі внушає, що вже прийшла її кончина. Що от все, доктор сказав, у мене рак, і я маю вмерти, і людина опускає руки. Це все є причина смерті. Не від хвороби людина помирає. От скільки Господь призначив людині, стільки людина і живе. Людина не помирає від тої чи іншої хвороби, від того раку, чи, наприклад, як у нас почали говорити, ой, помер, бо він був алкоголіком, він дуже пив. Ой, помер, бо він багато курив. Ой, помер, бо рака мав. Ой, якби були то зробили, або були так зробили, або були до іншого лікаря звернулися, він би був ще пожив чи пожила. Це вже наші людські такі думки, такі амбіції. Дитина в утробі матері, але для неї вже є написана книга життя Богом. І скільки Бог призначив на тій землі прожити, стільки людина проживає. От і все. Але людина сама себе може вилікувати тільки вірою. Бо Євангеліє вчить, по вірі вашій буде дано вам. Як людина вірить в Бога, вірить сама в себе, в першу чергу в Бога і потім в свої сили сама в себе, вона в себе вижене всякі хвороби і всякі немощі. Скажіть, отець, ми слышали понаслышке, що в монастирях є монахи, які можуть допомагати, можуть лечити травами, якими-то настойками, тими ж молитвами. Правда ли це? І є ли можливість це здесь, в цій церкві? При монастирях це було постійно. Тому що для людей, люди, як почують монах, вони думають, що це щось таке низьке, щось таке страшне, тобто монах в чорній одежі, розумієте? Це звичайні люди, які моляться, які постяться, і при монастирях постійно займали було травництво. Лікували травами, робилися настойки різні, але це все робилося з молитвою. І ті трави збиралися з молитвою, і настойку робилося з молитвою. Все робилося з молитвою, так? Але, окрім всього, були ще в монастирях монахи-заклинателі. Монахи-заклинателі, то зараз сучасним язиком їх називають священники, які роблять відчитку. Відчитку. Оце так сучасним язиком. Відчитка. І мене запитують. Отець Андріан, а ви робите відчитку? І не знаєш, що людині відповідь. Бо це неправильно. Відчитка. Відчитати можна, знаєте, я можу відчитати ближнього свого, як з хорошої сторони, так і з поганої сторони. Ви розумієте, що я маю на увазі? Відчитати. А це і молитва. Коли люди хорі приходять в монастир, вони просять молитву. Були монахи-заклинателі, які потребнику Петра Могили, митрополита Київського, потребнику відчитують заклинательні молитви. І цими молитвами допомагають людям, звичайно, і настойки, і трави, і цим допомагають людям. Це можуть робити тільки монахи. Оці відчитки, як сучасним язиком називають, це можуть тільки робити монахи, ніхто інший. І то не всі, бо це є дуже страшна і страшна справа. Розумієте? І я б не казав ні одного священника, я маю на увазі з білого духовенства, які є жонаті священники, до цього не братися до требника Петра Могили і не робити відчитки потребнику Петра Могили. Це можуть тільки робити монахи, і то не всі монахи. На це треба мати дозвіл від Вищої церковної влади. Від патріарха. Є такі монахи, що вони цим займаються, вони лікують людей молитвою, травами, називали колись заклинателі, бо вони заклинали нечисть, розумієте, всякі хвороби, всяку нечисть вони заклинали молитвами. Розумієте? От, наприклад, чи є людина біснувата, заклинательними молитвами вони заклинали тих бісів,
щоб ті біси з тої чи іншої людини виходили. До цього, щоб треба довгу дорогу проходити, щоб це монах навчився це робити. Це треба мати дуже добрі фізичні сили. І духовно бути стійким. Є зараз, звичайно, на Україні монахи, які це роблять, але більші вже перебільшують, розумієте. Шарлатанством займаються. Шарлатанство зараз всюди є. Не тільки у світських людей, але і між священниками є такі шарлатани, що Господи, прости мене грішного, не допусти, заступи і сухрани. Розумієте? Робляться за життя свого, робляться святими, розумієте? Такий час настав. Такий дуже страшний. Ми живемо в страшний час. Але ж нам здається, що ми дійшли до великої цивілізації, але ми не дійшли до великої цивілізації, ми дійшли до великої прірви. І ми вже, людство стоїть над прірвою. Над прірвою. Але цього люди не замічають. Люди дуже безпечні стали. От, дуже безпечні, а то нічого не буде. Людина навіть сідає в ту машину, вона не перехреститься, але вона не знає, чи вона до місця, призначення, чи вона доїде на тій машині, чи не. Боїться на собі Христа поставити, розумієте. Боїться Богу ввечері подякувати за прожитий день, ранком попросити у Бога, аби благословив новий день, розумієте. Це не так важко. То не треба до Бога за поміч звертатися, брати молитвенник і його читати, і нічого не розуміти, що з Богом треба говорити на от так, як я з вами зараз розмовляю, от так з Богом треба розмовляти. Бо молитва – це і розмова з Богом. Ми Бога не бачимо, але Він нас чує. Він нас вислуховує. Не треба багато у Бога просити. Треба тільки Бога... Саме більше треба Богу дякувати. За кожну днину, за кожну годину, за кожну секунду. Бог для нас вже все має приготовлене. Ну, здесь церковь внутри выглядит очень все красиво, но я думаю, что на улице у вас еще тоже такая большая территория, что, я думаю, засмотреться можно. Можно набагато краще, зараз я вас проведу и я вам все покажу. Оце є образ святого великомученика Цілителя Пантелеймона. Очень красиво. Це є наша велика святиня в цій церкві. А зараз я вам покажу мощі святого Луки Києво-Печерського економа, які подарували для нашої церкви. Спасибо. Це є частичка мощей святого Луки економа Києво-Печерського. Что в иконку вы хотите? Икону? Икону, вот такую великую икону цього Луки Економа Києво-Печерського. І тоді в цю ікону буде вставлена ця частичка його мощей. Я вам покажу насамперед нашу церковну залу, яку ми маємо, де можна в дійсності, можуть собі люди робити і... Тут наш такий робочий кабінет. От тут ми... З людьми спілкуємося перед службою Божою, після служби. То таке, якби мій, то так от лишилося ще від старого священника, пише пасторський офіс. От. Це є такий робочий мій маленький кабінет. От ікона архістратига Михаїла, яку я сам вишив. Грамоти мої, якими мене обдарували. А це є сама основна грамота, це є грамота мого рукоположення. Грамота Хіротонії. Саме верхня? Сама верхня, це є грамота Хіротонії, так. Це ще грамота з України? Це грамота від архієрея з України, так. Ну, а там вже останні грамоти. Впечатляється. Ідемо, я вам покажу тепер залу церковну. О. Будемо робити ремонти, і в майбутньому, думаю, вже будуть починатися ремонти робити на цій неділі. От. І думаю, що за два тижні ми зробимо ремонти, так, щоб тут і собі
відмічали і дні народження, і, звичайно, саме перше з молитви, бо так інакше я не дозволю до зали зайти і не пущу до зали. Так, саме перше з молитви, перша молитва в церкві, а потім собі тут можуть робити такі свої гостини, там, чи в честь хрестин, чи в честь вінчання, чи захочуть зустріти Новий рік, чи приїхати на Різдвяну ніч на богослужіння. Саме перше, що буде починатися з молитви, а вже після молитви тоді сюди в залу. А не наоборот, що перше в залу, потім до молитви. Перше до молитви, потім до залу. Йдемо на вулицю, я покажу вам далі, що в нас тут є. Тако, оце є наша, це є центральний вхід до храму. Боже, треба багато ще дробляти нам тут. Це є у нас над дверями ікона Почаївської Богородиці, теж вишивана. От, ідемо по моїй території тепер ходімо. Оце є вся наша територія. Тут ми маємо маленьку парковку для інвалідів. Це є парковка для інвалідів. І так наша територія, де вона закінчується, у нас я й сам не знаю де. От, але ми зараз побачимо. Оце є велика площа. Це є дуже велика площа, на якій можуть собі розставляти з кроватками, приїжджати, відпочивати. На відпуски можуть літом приїжджати. Оце є наша, тут закінчується наша територія з однієї сторони. Красиво, гарно. От, дуже гарно, красиво. От, теж саме через 2-3 неділі будемо давати покрівлю нову на церкву. От, щоб вона ще красивіша була. От, тут маємо всю господарку, маємо свої дрова. Ріжемо потрошки, маємо свої малини. На другий рік будемо розсаджувати. От якраз отут ми трохи позрізали, почистили. Буде своя малина, ожина, суниці, тобто земляніка. Різні трави лічебні тут є. Будемо лічитися лічебними травами. Дуже гарні тут є трави. Навіть у нас тут на нашому подвір'ю дуже гарні трави ростуть, але вони мені скосили за скору траву. Я приїхав, трава вже була скошена і трави були скошені. Оце є наша територія. На даний момент парафіяльна, але я вірю, що Господь Бог через 10 років дав мені оцю територію викупити, то і Господь допоможе, що тут буде монастир наперекір всім тим, які стоять проти, щоб тут був монастир. Хоча це стоять наперекір 2-3 священника, то це ще не означає, що до них будуть прислуховуватися і буде так, як вони скажуть. Розумієте? На все воля Божа. Тут маємо, вичистили прогалину в лісі гарну, бо тут ми і плануємо, побудувати пічку, щоб хліба випікати, просфори, щоб випікати. І варити будемо тут на природі дровами. От, і їда буде чиста, гарна, бо тут привозять еміші продукти своїх городів. Звісно, так. Звісно. Дуже гарні помідори вони привозять, огірки тут чисті, без хімії. От. А тут ми наближуємося до того, що ми вчора зробили тут два басейни. Ну, звичайно, приїжджають молоді, щоб мали де покупатися. От. Звичайно, що для них і це потрібно. І такий відпочинок. Так. От ми тут зробили, і от вчора я навіть вже тут був в воді, то каміння кидав. От, але це не тільки буде для їхнього теперішнього літнього купання, але це буде от на водохресті. Будемо святити тут воду, так як в нас в Україні. Бачите, яка гарна, прекрасна, чиста вода.
легенько. І дасть Бог вже всім до щастя, а особливо на Водохресті, на Ардан, як ми говоримо, вже будемо тут святити воду. І будемо в ополонці в прорубі купатися в зимі. Так. Так, не тільки літом, але й в зимі. Йдемо далі туди. То ще не вся територія. То ще не вся територія. Зараз секунду, Йдемо далі. От так виглядає наша церква з цієї сторони. Большая. Так. Большая, красивая. А колокол звонит? Колокол дзвонить і дуже добре дзвонить. Дуже гарно він дзвонить кожної неділі перед службою Божою. Постійно. Оце наша хата. Наша будівля. Це все на одній території. Оце маємо тут гарних 4 сосні, прекрасні. От. Все, хто приїжджає к вам, прикажання, якщо їм негде остановитися, вони можуть... Можуть, так, можуть тут остановитися, в цьому будинку, де я тут живу, і тут, є місця, тут є місця багато. От, тим паче, що зараз літо, можна спати і на вулиці. Да. Тут медведі є, звірина всяка є, але то не страшно. То не страшно. Тут на собі вечорами люблю посидіти, розпалити вогня, подумати, побути наєдині з Богом. Гарно. З природою. Вода шумить, вогонь горить, природа, тишина, спокій. Божа благодать. Оце, що людині потрібно, оцього спокою, спокою душевного. Спокою душевного. Це саме найбільше, що людині потрібно, бо наші люди нічого не бачать. Ранком встають. Бачать асфальт ранком, бачать асфальт вечором. Здесь приїжджаєш, і здесь прям чувствуєш, як відпитаєш. Чувствуєш вот тут, не знаю, таке спокійство. Тобто всі, хто сюди приїжджає, я думаю, що уїжджати від вас ніхто не хоче. Не хочуть. Оце наша парковка. Велике значення має тут, особливо, щоб була парковка, бо тут теж ми літом збираємося вже на другий рік. Цього року ми такі малі фестивальчики будемо старатися зробити для молоді, але на другий рік, дасть Бог дожити, то ми зробимо отут гарний такий український фестиваль будемо робити. Для дітей буде багато такого зроблено, щоб діти сюди приїжджали. Дітям треба дати за охоту таку, щоб вони ще просили батьків, щоб вони ще сюди хотіли приїхати. І треба таке більшість для дітей робити, щоб дітям це запам'ятовувалося в наших українських, слов'янських традиціях, щоб це все проходило. Щоб вони знали, як то кажуть, якого ми роду, якого ми племені. Щоб підтримувати це все. Так, щоб це підтримувати. І так наша оця, як я називаю, парцеляція, наш майбутній монастир, він має, от вже хлопці нині наклали, бо нам заїжджають сюди розвертатися на нашу парковку. Я вже бачу, хлопці вже встигли поставити цих нарізаних ковбанів, щоб сюди нам не заїжджали. Ну. Там ще маємо часточку теж в тому лісі свою, десь до 5 метрів вглиб того лісу. Територія большая, територія дуже красива. А це ваша машина? Ні. Це прихожани поприїжджали. В мене машини нема. От, в мене моїх от два колеса, мої ноги. От, я машини не маю, я машину не вмію вести. І машина... В мене машини нема. В мене є такі прихожани, що мене привозять, відвозять. Тут для мене буде клопіт. Бо якби я сів за руль, то я би такий трафік зробив на Вірізано Брідж на мості, що не могли би розгорнути той трафік на певне півроку. Оце вся наша територія і церква от разом з нашою хатою. Все наше фізичне і духовне багатство. Але я ще раз кажу, що то є красота, то є благодать. Дуже гарна місця, ця місцевість дуже гарна, легка, не така смутна.
весела така. Приємна. Бо не раз заходите на якусь територію, відчуваєте якусь таку... енергетику, так сказати. Так, таку енергію якусь погану, таку для... А тут дуже гарно, прекрасно. Хоча треба ще багато попрацювати, щоб воно ще краще виглядало. Але це вже не страшно. Це зробиться. Це клопоти. Як я кажу, це вже є клопоти, але це клопоти вже висить. Радісно. Це такі клопоти, які хочеться робити. Ну, надо теперь только ждать, чтобы побольше приходило людей к вам, потому что здесь действительно очень красиво, и действительно вы отдыхаете. Придя в церковь, вы чувствуете Бога там, в этой церкви. Вы чувствуете, как все люди просто добрые, они хотят, не знаю, улыбаются даже вам, и вам уже становится хорошо. Вы не хотите оттуда уезжать, потому что здесь просто отдыхаете душой. Поэтому приходите, служба каждое воскресенье, это в 10 утра, и... просто вы не пожалеете и будете постоянно приходить. Поговорив с отцом, вы просто скажете, что это самый лучший святой отец, которого вы где-то увидите. Дякую, дякую. Потому что это... Дякую. Открытость человека и доброта человека, вы это чувствуете. И отец Андриан – это просто тот человек, который всегда вам может помочь, если какой-то вопрос, если какая-то просьба. Как... Я с сей нагоди... Запрошую всіх, хто мене пам'ятає у Нью-Йорку, в Брукліні. Я буваю в Брукліні, бо я ще працюю. Крім церкви, я ще працюю фізично. Заробляю на хліб насушний і заробляю на цей майбутній монастир. Але все ж рівно, я закликаю всіх українців з Брукліна, хто мене пам'ятає, хто може забути і побачить, згадає. Пам'ятайте, що на нікого я зла не тримав і не тримаю, ніколи нікому не завидував і не завидую. І так само, якщо хтось колись, я може когось чимось обідив, то прошу прощі вас і приїжджайте сюди до спільної молитви, бо без Бога ми нічого не вартуємо. Прошу вас, не завидуйте, не думайте, що це куплялося для якогось бізнесу, для чогось іншого це куплялося. Для вас, дорогі українці, для вас, слов'яни, для того, щоб ви мали своє духовне центро, щоб ви сюди приїжджали як до рідного дому. Скільки б ми тих маєтків не мали, скільки б не купували, але все ж рівно прийде година смерті, і ми все залишимо. Але треба прожити так своє життя, щоб після своєї смерті щось залишити після себе, щоб люди тебе добрим словом згадували. І я думаю, що я це роблю, що я хочу ще й тут обоснувати монастир, я поганого нічого не роблю. Ні протизаконного державного, ні протизаконного церковного. Але я хочу цей монастир зробити так, щоб він залишився ще і вашим дітям, і вашим внукам. Бо дітей в мене немає, ви всі для мене духовні діти. І я буду старатися всім, щоб це місце було, щоб сюди паломники йшли, як на гору Почаївську на Україні, як на гору Зарваницю, як на гору Гошівську. Це є наші святі місця, де об'являла себе Матір Божа. І я хочу, щоб так українці, які не мають можливості йти до тих святих місць там на Україні, то я закликаю всіх сюди на це місце, бо тут є ікона і Почаївська, і Гошівська, і Зарваницька. Матір Божа, вона є одна, але вона свої чуда творила в різних місцях. От. І тут ми маємо ці ікони, так що люди себе будуть почувати чудово. Конечно. Чудово, гарно і комфортно. Спасибо вам, що ви знайшли час з нами зустрітися. І ще раз, друзі, не забувайте, служба кожне воскресіння в 10 утра, і ми всі вас чекаємо. І приходьте, українці, росіяни, білоруси, всі. Всіх ждуть, всі приходьте. Дякую, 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 спасибі, Господи.